ранок, столичні новини в ефірі. Масштабна аварія на теплотрасі в середмісті. Близько 19-ї години на вулиці Антоновича, 176, під проїжджою частиною стався порив труби міської тепломережі. Діаметр пошкодження – 1 метр. Комунальні служби оперативно відреагували на подію, воду зупинили вже за 15 хвилин. Утім, через витік гарячої води вулицю затягнуло густим туманом. Транспортний рух ввечері був ускладнений. Під асфальт задніми колесами потрапило маршрутне таксі. Рятувальники евакуювали 4 пасажирів. Також евакуювали 3 пасажирів тролейбуса. Ніхто не постраждав. Далі по схилу вода спустилася до торговельного центру «Оушен Плаза» та затопила нульовий поверх. Атріум центру затягнуло парою. Як стверджують очевидці, охорона була розгублена. На даний момент відомо про 9 постраждалих, утім, тяжко травмованих від аварії немає. Усім надали медичну допомогу. Магістральна мережа, на якій сталася аварія, була збудована в 1987 році. Влітку під час гідравлічних випробувань пошкоджень там виявлено не було. Аварійною вона не вважалася, оскільки вона пройшла випробування літній період, і вона вже пропрацювала от пів зими фактично, тому попереднє, що фізичний знос труби став причиною цього пошкодження, але всі перевірки перед цим вона проходила. Ремонтна бригада «Київтеплоенерго» працювала на місці пориву тепломережі біля метро «Либідська» всю ніч. Скільки потрібно часу на ремонт пошкодженої ділянки, наразі невідомо. Утім, як запевняють у КМДА, жоден будинок у Голосіївському районі не залишиться без гарячої води та опалення. Їх підключать до інших мереж теплопостачання. Частину дороги, яку підтопило, обіцяють засипати, а всім постраждалим виплатити компенсації. Для оперативної роботи з ліквідації аварії в КМДА створили спеціальну комісію. Біля входу в Ашан стікала вода. І зараз теж вивчається штабом комісія, яка створена з цього приводу, питання охоронних зон і питання відповідності будівництва ДБНам, відповідності охоронним зонам теплових мереж. Прорив був один. На сьогоднішній день Київ має більше 2000 кілометрів теплотрас. Довгий час інфраструктура не ремонтувалася. Починаючи з 2017 року, триває масова реконструкція застарілих мереж. Вже тоді замінили 35 кілометрів водогону. Торік у Києві відновили вже 135 кілометрів труб. Також у 2019 році в столиці стартував проєкт відстеження стану теплотрас за допомогою тепловізорів, встановлених на дрони. За добу один прилад обстежує до 50 кілометрів мережі. Від аварій на теплотрасах не застраховане жодне місто у світі. Подібна аварія вчора сталася в американському Нью-Йорку. Аварія водогону на Бродвеї біля Лінкольн-центру призвела до значно більших наслідків, ніж порив труби у Києві. Там затопило кілька станцій метро. 3 гілки нью-йоркської підземки закрили на окремих ділянках. Утворилася тиснява, також паралізувало рух наземного транспорту. До ліквідації підтоплення, як у метро, так і на вулицях, залучили максимальну кількість співробітників. Утім, уникнути незадоволення з боку містян не вдалося. Припускають, що причиною аварії став порив у 100-річній трубі. У Києві шукають 17-річного Андрія Марченка. Ще 20 грудня він пішов із дому та не повернувся. На зріст хлопець 1,73 м, худорлявої статури, має світло-русяве волосся та татуювання на долоні у вигляді смайлу. Був одягнений у темно-зелену куртку з капюшоном, джинси та салатово-червоні кеди. Якщо бачили підлітка, повідомте на 102. На 2 столичних мостах від сьогодні обмежать рух через поточний ремонт. На Північному, на переправі до Троєщини, працюватимуть сьогодні з 8 ранку до 5 вечора. Закінчити планують до вечірніх годин пік. А на Південному мосту рихтуватимуть старі деформаційні шви і покриття біля них у напрямку станції метро Видобичі від сьогодні і до четверга із 12 до 20. А також із 8 вечора 17 січня
січня до 8 вечора 19 січня. Сьогодні в Україні святкують Старий Новий рік. Ця традиція виникла через різницю між старим і новим стилем календаря. І пов'язане це передусім із тим, що держава дотримується Григоріанського, а церква – Юліанського. Люди ж звикли, що Новий рік в Україні припадав на Василя, тож ретельно зберігали традицію. До слова, Старий Новий рік відзначають не лише на пострадянському просторі, а й у багатьох європейських країнах – Сербії, Чорногорії, Македонії, Греції, Румунії, німецькомовних кантонах Швейцарії, деяких землях Німеччини і навіть у британському Вельсі. І це поки що все, про що встигли розповісти. Розлогіший випуск новин чекайте вже о 8:00. А тепер час київського радару. Руслан Вініченко знає все про затори в Києві. Руслане, вітаю знову. Тож, як змінився трафік за минулі півгодини? Олександра, я тебе ще раз вітаю. Трафік дійсно змінився, він ущільнився. До того ж, додалося одразу кілька ДТП. Зараз про все докладніше.